На сумніви часу немає. Зміни життя за 60 секунд. Сьогодні ми будемо змінювати своє життя звичками, які виведуть з зони комфорту. І це дуже добре, тому що змінять наше життя на краще. Отже, перша звичка – прокидатися раніше. В ідеалі – до сходу сонця. Поки інші сплять, ви зможете спокійно налаштуватися на продуктивний день в тиші, поспілкувавшись з Богом. Не знаю, мені здається, це надзавдання, яке не кожен зможе зробити. Це реально, знаєш, молодь часто може збиратись на нічні молитви, але ну і це реально просто, ніж встати на ранкові молитви, тому що ти можеш спати, і от саме момент, коли ти себе витягуєш з якогось такого, знаєш, чарівного сну, його простіше зробити. Тому що спати ми не всі, знаєш, там дуже хочемо як раніше лягати, а от вставати рано ми точно не хочемо. Потрібна хороша сила волі. Ну, да, це дуже сильно, я б сказав. Починайте ранок з фізичної активності. Навіть сама думка про це заподіює вам біль. Але ранкове тренування допоможе зарядитися енергією, а вечір ви зможете з чистою совістю присвятити іншим заняттям. Фізична активність. Ой, ну не знаю. Для мене фізична активність – це коли я поспішаю на метро, знаєш, щоб не запізнитися вранку на роботу. Але, ах, не знаю. Так, максимум, що можу зробити, це пробігтися і трішки потягнутися, там, знаєш, типу, коли встаю з ліжку. Але, мабуть, не більше. Це саме зараз. В моєму житті були такі періоди, коли я до вейкапу бігала. Уявляєш собі? Я йшла на пробіжку, бігала, збиралася, а потім йшла на вейкап. Так що, друзі, все реально, все можливо. Наступна порада – приймайте холодний душ. Цю процедуру рекомендують проводити регулярно, мається на увазі контрастний душ, щоб поліпшити кровообіг і стан шкіри, зняти стрес і підвищити свій настрій. Тому, якщо ви хочете вийти з депресії, якщо ви хочете, щоб у вас настрій завжди був чудовим і ви себе завжди бадьоро почували, будь ласка, приймайте контрастний душ. Да, або якщо бачите, знаєте, свого друга чи свою подругу в депресії, просто беріть відро води і зробіть їй холодний душ. Так. Я думаю, це найкраща компресія, яка тільки може бути. Так, друзі. Сьогодні ми про що? Про торнадо говорили. Так, про торнадо. Так. І ви побачите, як торнадо може виникнути прямо в нас в Україні з вашою подругою чи з вашим другом. Але, друзі, бажаємо вам хорошого дня і не практикувати таких методів, які будуть робити вам не дуже добре, вам чи вашим друзям.